Святковий настрій та новорічні сюрпризи подарував жителям села Темрюк Дід Мороз. Спочатку він завітав до будинку літніх людей. Всіх з праздником вас, здоров'я! Із собою бородатий чарівник приніс пишну ялинку, подарунки та прикраси. У відповідь бабусі та дідусі заспівали. Громче і... Та пообіцяли разом нарядити новорічну красуню. Ми вашу ёлку самую лучшую, красивую сделаем. Приедете и посмотрите, сами нарядим. И спасибо вам за то, что вы нас не забываете и приезжаете к нам. Приятный праздник, особенно когда шел Дед Мороз. Вы видели, аплодировали наши старики. Вот, очень весело, очень хорошо. Завітав Дід Мороз і до багатодітної родини Стрюкових. Приніс ялинку, мішок із солодощами, листівки та вручив оригінальні прикраси. Нравится, красивый. Зустрічали чарівника усмішками, віршами та піснями. Сніг метет, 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 мой Дед Мороз меня найдет. Наймолодший Ілля упіймав діда за бороду. Поки тримав, дітлахи ділилися з ним побажаннями та обіцяли гарно навчатися. Чужо гадано до всієї сім'ї купили 200 тисяч. Желаю всім щастя, добра. Хочу, щоб у всіх мечти збувалися. Моя мечта, щоб в сім'ї була куча здоров'я, щоб ми були щасливими і щоб я стала художницею. Святкову атмосферу жителям Темрюка подарував агрохолдинг «Харвіст». Своїх співробітників компанія підтримувала увесь рік. Допомагала вирішувати комунальні питання, відправляла дітлахів у літні табори та привозила медичних фахівців. Новорічні свята – ще одна можливість порадувати людей. Один из завершающих проектов в этом году нашей программы социального партнерства, которая включала в себя целый ряд аспектов направлений работы с нашими пайщиками, там в том числе и медицина, это образование, это жилищно-коммунальные услуги, целый ряд тех вопросов, которые на сегодняшний день, конечно, являются достаточно проблемными. Агрохолдинг «Харвіст» и надалі підтримуватиме жителів селищ Донецької області.